Шість російських портів на Чорному морі оголошені зоною військової загрози. Про це йдеться в офіційному повідомленні Держгідрографії, служби, відповідальної за навігаційно-гідрографічне забезпечення судноплавства у водах України. Військова загроза поширюється на акваторію внутрішнього і зовнішнього рейдів портів Анапа, Новоросійськ, Геленджик, Туапсе, Сочі і Тамань. Минулого тижня російські кораблі та портова інфраструктура в Чорному морі стали об'єктами атак безпілотних катерів. Так, 4 серпня морські дрони вдарили по Новоросійській бухті. Був пошкоджений великий десантний корабель «Оленогорський гарняк». Внаслідок влучання надводного катера з вибухівкою він отримав пробоїну із сильним креном, був відбуксирований до пірсу. Крім цього, повідомлялося про пошкодження так званого нафтового маяка – обладнання, через яке відбувається відвантаження нафти. Наступного дня в районі Керченського мосту надводним дроном був атакований російський танкер «Сіг». Внаслідок затоплення машинного відділення судно втратило хід. Раніше «Сіг» регулярно транспортував паливо з окупованого Криму до російської військової бази в Сирії. За це він потрапив під санкції США. Дмитро Платенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан 3-го рангу, долучається до нашого ефіру. Пане Дмитре, вітаємо. Вітаю студію, вітаю глядачів. Передусім хотілося б дізнатися, в якому стані зараз перебувають ось ці два недокораблі, які, ну, хотілося б, щоб вони своє надводне положення призупинили. Оленогорський гарняк і Сіг. Чи відомо вам, в якому вони стані? Наразі у нас достовірної інформації немає з цього приводу. Так само бачимо в мережі, що вони перебувають себе на портах призначення, їхня подальша доля так само не зрозуміла. Набагато цікавіша історія, як сюди потрапив Оленогорський гарняк. Це північний флот, і він був серед тих великих десантних кораблів, які Російська Федерація перекинула в акваторію Чорного моря для того, щоб проводити десантні операції на нашому південному узбережжі. Але є така впевненість, що до північного флоту він вже не повернеться. Скажіть, будь ласка, звичайно, може лунати питання наступним чином, чи є підстави вважати, що атаки морськими дронами будуть частішими і результативнішими? А можливо, питати вас варто про те, чи потрібно безпосередньо нам докладати зусиль, як країні, до того, щоб ці дрони вироблялися? Насправді, тема дронів у нас трошки складна, тому що ці одиниці озброєння у нас у військово-морських силах не стоять на озброєнні. Принагідно хочу нагадати, що до цих інцидентів, про які ви кажете, військово-морські сили стосунку не мають. Що стосується їхнього використання, застосування і виробництва, ну, практика показує, що ця війна, вона якісна інша, її вже охрестили війною дронів. І це відповідає дійсності, тому що для нас, наприклад, цінність життя наших військовослужбовців є найбільш важливим аспектом, і відповідно ці технології мають розвиватися і застосовуватися, і вони розвиваються, застосовуються і будуть розвиватися задля збереження життя особового складу. Пане Дмитре, а що, які проблеми створює для Російської Федерації і її флоту, кораблів, суден відкриття Києвом нових 900 кілометрів морського фронту? В цьому конкретному контексті хочу зазначити, що у нас морське протистояння триває з початку повномасштабного вторгнення. Повному масштабі, грубо кажучи. Тому сказати, що якось ситуація зміниться від цього критично, не можна. Тому що склад угрупування залишається той самий, обставини дії залишаються, в принципі, ті самі. Вони вже до цього розуміли, що навіть в Криму, в тимчасово окупованих портах наших, їм не дуже затишно. Тому сказати, що щось зараз має змінитися кардинально, я не можу. Але побачимо згодом. Скажіть, будь ласка, ми почали зараз бачити окремі зведення від морських сил, і там також є знищена піхота. Скажіть, будь ласка, це працює морська піхота військово-морських сил на знищення піхоти ворога? Поясніть, будь ласка. Питання, яке ми надаємо щодо знищення піхоти, саме так, це результати роботи морських піхотинців,
які так само входять до складу військово-морських сил, воюють на різних напрямках суходолом, в першу чергу це південний напрямок, де наші бригади постійно перебувають в боях і, відповідно, мають результати. Щодо ситуації Керченського, навколо Керченського мосту і його технічного стану, що ви можете повідомити нам? Була раніше інформація, що його ніби сильніше почали охороняти і якісь надводні і підводні загородження для того, щоб морські дрони не могли до нього підібратися. Що ви знаєте про Чонгарський міст станом на зараз? Стосується другої частини вашого питання про Чонгарському. Перепрошую, про Керченський міст, не про Чонгарський. Можна згодом трошки і про Чонгарський, і про Генічський поговорити. Якщо вже почали, тут позиція дуже проста. Це шляхи логістичного забезпечення південного групування ворога. Відповідно, по ним було нанесено вогневе ураження. Це просто. Це що стосується Чонгару. Що стосується Керченського мосту, так, заходи безпеки посилюються. Зараз ми спостерігаємо вже протягом більше ніж тиждень збільшення одиниць в морі постійно. Зараз перебувають сім катерів, сім кораблів прикордонників і російських ФСБ, які охороняють акваторію навколо. Так, використовують бонові загородження спеціальні, того, щоб неможливо було його уразити з води, наприклад, дроном камікадзе, хоча, чесно кажучи, я не розумію, хто буде взагалі, вибачте, бити по опорах. Це суцільний бетон, і насправді це більше виглядає, знаєте, для самозаспокоєння і для того, щоб громадськість бачила, що щось робиться для цього. Я вже не кажу про постійні їхні повідомлення, про системи захисту протиповітряні, які не мають аналога в мірі. І, відповідно, бачимо спроби показати активну діяльність. Дякуємо, пане Дмитре. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан 3-го рангу, був з нами на прямому зв'язку.